Глядачі переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Низка ЗМІ протягом останнього місяця написала про те, що існує консенсус щодо того, що наступником Путіна, а в російських реаліях це означає спадкоємцем, буде старший син секретаря Ради безпеки РФ Микола Патрошова, міністр сільського господарства Дмитро Патрошов, що не могло не спричинити шалену боротьбу за владу. Проте ця кампанія вийшла далеко за межі змагання російських еліт за владу і мала абсолютно неочікувані наслідки. Потенційно, президента Росії. Спіймала на вживанні важких наркотиків. А термінова евакуація на лікування в Китаї у вересні цього року зробила тільки гірше. Про цю пристрасть дізналась і в піднебесній, пише громадський діяч Юрій Гончаренко. Експерт пригадав, що у скандалі з доставкою крупної партії кокаїну з Аргентини до Росії в 2018 році фігурував саме літак що Щоправда, старшого Скандальна також є історія сином генерала ФСБ Здановича, який був колишнім прес-секретарем Миколи Патрушева, коли той очолював спецслужбу. Зданович менше Мав 10 років в'язниці за торгівлю наркотиками, судячи з усього пристрасть дітей, топ тобто чиновників РФ до заборонених речовин, випадок не поодиночний. Ініціатива з інформаційної гігієни та факт чекінгу інфолайт розібрав детально цю інформаційну кампанію, яка вийшла далеко за межі змагання російських еліт за владу. Як з'ясувалося, у вересні Патрушев старший під прикриттям офіційного візиту в КНР, вивіз Дмитра Патрушева на реабілітацію. Китай, бо Європа та цивілізований світ для них вже закритий. Проте його син там щонаймен ще два рази зірвався його пристрасть стала відомою спочатку китайським товаришам, а згодом і Москві, і в тому числі і путіну персонально. До слова під Піднебесні проходив лікування і сам Путін. Тобто операція спадкоємець зірвалася в першу чергу через пристрасть потенційного кандидата до важких наркотиків. Але й медійна складова була дуже важливою без привернення уваги до особи Дмитра Патрушева. Цілком імовірно, що в Кремлі вдалося б провернути всю операцію до того, як подробиці його богемного життя стали публічними. Тепер же у Росії буде зберігатися Утінський режим, але за умови звільнення захоплених територій та дотримання гарантій безпеки. Голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років, генерал армії України Микола Маламуш в інтерв'ю Главреду, розповів, що такий сценарій особливо влаштовує треті країни: Китай, Індію, Туреччину і Францію. Коли наш успіх на фронтах буде очевидним, а програш Росії системним в Росії можуть початися відцентрові процеси, про які говорив Подоляк, тобто запуститься сценарій розбалансування і, можливо, в РФ пройдуть нові еліти або нові обличчя чи Дуть вони на радикальний сценарій усунення Путіна, переконаний на 99%, що не підуть, тому що Росія в надзвичайно програшному становищі у неї немає можливості згенерувати сили і піти новим наступальним форматом. Якщо Росія застосує ядерну зброю, то проти неї тим більше піднімається весь світ, проведе операцію на випередження, зазначив маломож. Тоді вважає генерал Росії. Доведеться домовлятися, домовлятися про те, що вона виводить війська з України, але їй пообіцяє зберегти режим, щоб не було розбалансування влади і держави. Головне, чим росіяни можуть взяти. Т захід загроза неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї, яка може реалізуватися, якщо Росія почне сипатися, і на місці з'явиться неконтрольовані нові утворення. І ядерні шахти опиняться в різних республіках. А це фактично означатиме шантаж світу ядерною загрозою. Ніхто цього не хоче. Жоден лідер світу, в тому числі США і Китаю, пояснив маломож. За його словами, буде потужний відступ ЗС СРФ, але Путін на певний час збережеться і згодом його замінять або до виборів, або в процесі виборів президента РФ у будь-якому випадку у нього. Вже не буде тих величезних можливостей не контролювати весь політичний безпековий інформаційний і бізнес процес в Росії. Зрозуміло, що слабкому президенту неминуче з'явиться альтернатива. Зараз називають багато кого і сина Патріша, і нейтральну фігуру Собяніна, який нібито не пов'язаний з ВПК або силовиками, і Карєнко на той час формується певна палітра нових російських еліт, які будуть готові до активних дій, до стабілізації ВРФ переговорного процесу по Україні звільнення наших територій і по формуванню нового світового порядку. Ядко, але на умовах інших країн Китаю, США, Індії і так далі. Тобто будуть країни, які будуть диктувати умови Росії, а цей новий російський режим і новий лідер будуть змушені йти на поступки, тому що альтернатива знищення російського режиму і знищення всіх нових політиків, які прагнуть до влади, підсумував Маломож. До зустрічі глядачі переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.